Доброго здоров'ячка! Днешнє відео мало би бути, гадав, все так інтересно усім, або за перше людям із Кушниці. Минулий рік у літі Закарпатський державний архів виклав у онлайн відсканований перепис населення Першої Чехословацької республіки, у котрій у той час була і Кушниця. Нагадаємо си, ож Перша Чехословацька республіка мала 5 суб'єктів – Богемія, Моравія, Сілесія, Словакія та й Подкарпатська Русь. У цьому переписові можемо проникати перепис населення кожного села нижнього Закарпаття. Правда, писані вони тут ще по-мадярськи, так що ви глядати будете довго. Кушниця тоді була в юрисдикції маленького Довжанського округу, і туйка видимо все, і Березник, і Довго, і Кирицькі, і Кушниця. На початку глядаємо там ясно якусь свою родину, глядаємо лежачків, та й оказалося, що у той час лежачків у Кушниці було досить читаво. Знайшов їх повно і тепер не знав точно, котрий з них моя родина, а котрий ні. Видав усі помаленьки, це не так? Но, наприклад, никайте на сесі. Ту є лежачко Поланя та лежачко Андрій. Поланя ся родила 1882 года, лежачко Андрій 1911 видав. Так і над ними Єжик Афія та Єжик Франц. На другому листкові видимо їхню народність. Єжик Франц був чехом, Афія була русначка. Мої лежачки записані герусини греко-католика. Ну а саме інтересне починається тут у кінці, де є фінальна розбивка цього всього. І зліва маємо табулку по народності. Значить, що тут у нас є? Русинів 1524, чехів 4, словаків 3, мадярів 14, німців 1 та й 259 жидів. Тут маємо то розбито по набоженстві, по вірі. Греко-католиків було 1476, римо-католиків було 26, римо-католиками май часто були німці, чехи, словаки, та й в принципі, видите, то-тося тут складує нормально разом з мадярами. Ну, та й жидів було 302, айбо се по вірі. Видите, ось по національності жидівся записало менше і по вірі. Май з долі видиме громадянство. Видиме ось гражданами Чехословацької республіки було 1795 і 10 чоловік було гражданами Мадярщини. На сьому листкові маємо то розбито і по сусіднім селам. Тут маємо Кушницю, Лисиче та й Сухобронька записана єнним. І по народності. Русинів було найбільше у кожному із цих трьох сіл. Но видимо, ож у Лисичі було 56 словаків, доста много, рівняючи із другими селами. Та й на другого бока у Кушниці було найбільше жидів. На Лисичі їх було лише 15. Як тепер? Так, тоді у Кушниці була дуже популярна фамілія Гецько. Тут видимо ціла сторінка із самими Гецьками. Або що ще інтересно, ось туйка у нас записана сугубо як Гецько із проривним звуком Г. А вже тепер у Кушниці найбільше внизу записаний Гецько із яким Г. Чогося так стало, мені так видатися споза того, як їх записували у Союзі, бо там не було двох окремих буквів на Г та й Г, а далі як то адаптували вже в українську бесіду. І тепер фактично фамілія ся пише та й звучить уже не так, як воно було акурат рівно 100 років назад. І ще одна така інтересна фамілія – ото Кюкало. У Кушниці суд два варіанти записа цієї фамілії. Кікало та й Кюкало. Або фактично ні один із цих варіантів записа не передає реальне звучання фамілії. А туйка, видимо, із цим були викрятали доста легко. Іпін Кюкало. Видавкою у Союзі робили вже перепис та не дуже розумілися, як то може записати, зато суд такі дві варіанти. Ну, надіюся, було вам інтересно. Можете там під відео клинснути на відкликування, яке веде прямо на Кушницю. Можете там пограбати. Безюно суд там записаний і ваші бабки з дідиками теж. Та й на цьому видав раз конець. Красно дякую. Майтеся.